Давайте поговоримо ще про медіаефекти. Значить, я назву кілька соціальних досліджень, теорій, які мають ґрунт в дослідженнях. Це дослідження в Сполучених Штатах Америки, але це для України діє точно так же, бо люди ми всі однакові. Хоч в Штатах живуть вони і краще, ніж ми, на жаль. На жаль, для нас, що ми гірше. По-перше, колеги, медіа не діють напряму на аудиторію. Медіа діють тільки при посередництві. При посередництві лідерів думок. Тобто, інформація, от громадська думка, вона формується не медіа, вона формується лідерами думок. Причому ці лідери думок, вони діють по горизонталі. Це лідери в своїй соціальній групі. Вчителів – це лідери вчителів, от група вчителів. Викладачів – лідери групи викладачів. У дітей – це ті лідери, ті діти, які цікавляться або питаннями політики, або питаннями моди, або питаннями культури. Вони формують думку, медіа не формують думку. Тобто медіа, вони не визначають, що і як людині думати про якусь певну подію. Але вони визначають інше, і дуже важливо. Вони визначають, про що нам думати. Як думати – ні. А от про що думати – так. Вони ставлять питання на порядок денний. Ну, от, наприклад, питання мови. Для мене, як для російськомовної, ізначально російськомовної людини, це дуже цікаво, що мовні питання, вони висуваються, вони стають актуальними, як тільки наближуються чергові вибори. Але зараз революційна ситуація була, і вони виникли знов мовні питання. Або питання приєднання до НАТО. От питання приєднання до НАТО, воно має якийсь життєвий інтерес для людини? От людина краще чи гірше живе від того, що Україна є членом НАТО, або не членом НАТО. Воно на життєві стандарти напряму ніяким чином не впливає. Але коли медіа ставлять це на порядок денний, за соціологічними зрізами, тобто опитуваннями громадської думки, питання вступу до НАТО входить до п'ятірки на актуальніше. Тобто, розумієте, медіа роблять питання ці актуальними. Хоча вони не можуть диктувати, як ставитися, позитивно чи негативно до НАТО. І воно, це питання, як і питання мови, просто розколює українське суспільство. Ну і багато інших питань. Таким чином, от важлива функція медіа – це медіа, порядок денний. Крім того, медіа, вони встановлюють стереотипи. Ну, з одного боку, стереотип – стереотип. Ми звикли до цього. Але ці стереотипи, вони мають небезпечний характер для розвитку суспільства, для демократичного розвитку. От, наприклад, стереотип щодо ролі жінки в суспільстві. Ну, ви знаєте, будь-якого чоловіка запитай, яка роль у жінки? Да, провідна роль, ми там десь підкаблучники і так далі, так далі. Але дуже цікаво, от ми проводили і опитування на замовлення ООН, представництво про ООН, і проводили контент-аналіз газет. У нас сталі стереотипи, що жінка – це вона берегиня, а чоловік – це заробітчанин. Ці стереотипи, вони дійсно тримають суспільство, вони не дають йому розвиватися. До інших національностей, до людей з іншою расовою приналежністю. Це теж дуже і дуже небезпечно. Чітко ми маємо розуміти, чому ще не можна забороняти протилежну точку зору і протилежні канали інформації. Людина, як правило, та, у якої є вже певна позиція, вона не звертається до джерел, в яких інша позиція. Вона не звертається до них. Вона звертається тільки до тих джерел, які підкріплюють її позицію. Всі інші джерела вона ігнорує.